Під Одесою у селі Доброолександрівка чоловік із рушниці вбив 5 собак. Частина з них були домашніми улюбленцями. Активісти повідомили, що бачили, як житель села Доброолександрівка Овідіопольського району Одеської області власноруч розстріляв 5 собак. Натомість поліція нібито відмовилась виїжджати на виклик. На місце злочину терміново виїхали зоозахисники та представники нацкорпусу. Вже тоді на місці вони з декількох телефонів викликали поліцію. За свідченнями волонтерів, правоохоронці спочатку не хотіли приймати заяву і виконувати свої прямі обов'язки. Втім, згодом все ж почали діяти. Свідок вказав на місце, де перебували трупи собак. Їх поліція оформила як речовий доказ і відправила на експертизу. Зоозахисники стверджують, що тварин міг вбити депутат місцевої райради, який знову балотується на майбутніх виборах. Активісти стверджують, що представник місцевої влади знищує тварин не вперше.